скандал в поселке Цебриково. Под стенами сельского совета собрались псевдоактивисты и две семьи, которые уверяют, их детей насильно прямо из школы отправили в интернат. Узнать, так ли это, приехал депутат облсовета Николай Деревянко. Я ж питал, дайте мне якийсь документ, кому вы отдаете. Семь детей. Сідали в легкову машину. Були проти, щоб дітей забирали? Звісно, був проти. Не плакала, пустіть дітей додому, що ви робите? Що ти тут мазню розпускаєш? Ти знаєш, що тобі нічого не поможе. Хорошо, а мені показували заявлення, або що, то, що ви писали? То вони мене ставили. Якщо ви не напишете заявлення, ми вас взагалі позбавимо. Будемо піднімати питання, щоб вас дітей взагалі позбавили. Пишіть хоча б на 3 місяці. Спеціаліст по ділам дітей Анна Гук говорить, дійсно, дітей відправили в інтернат, але не просто так, а по заявлению родителей. Социальные работники не раз проверяли условия, где живут дети семьи Хищенко. Вот на этих фото видно разбросанные вещи, мусор на полу и грязь во всем доме. Умови там завжди не найкращі. Тобто дуже часто там не буває продуктів харчування, скажімо так, в обмеженій кількості продуктів харчування. Меблі в занедбаному стані завжди, діти занедбані, одяг також. Батьки неодноразово були повідомлені про те, що мають бути створені необхідні умови для проживання і розвитку дітей. Діти були влаштовані нами неодноразово в оздоровчі заклади. Тобто результату як такого не було. Іменно поэтому соціальні служби настояли на тому, щоб направити дітей в інтернат. Анна Гук розповідає, заранее повістили всіх родителей о времени і місці встречі, коли їх дітей заберуть в інтернат. К сільському совету дітей привели педагоги і родители із 2 сімей. Третя, Хищенко, сказала, що не може подойти по важным обстоятельствам. А уже вечером появился вот этот пост в Фейсбуке. Увага, сенсація у селяни з Цебрикова, що на Одещині викрадено 7 дітей. Поліція бездіє. Репост. После такого поворота всех детей сразу же вернули семьям. Скандала никто не хотел. Одна из матерей рассказывает, этого не ожидала. К сельсовету женщина пришла узнать, что не так с документами, потому что считала, это единственной возможной причиной возврата детей. Она искренне удивилась тому, что детей якобы хотели украсть. Я по своей воле, я этого захотела, чтобы он на рік поучился в интернате. Это меня никто его не забирал. Ніхто мені не казав, давайте в тебе заберу дитину, бо ти там така і сяка. Ні, я сама цього вирішила, щоб його здати. О проблемі знають і глава об'єднаної територіальної громади Владимир Барнасевич і його заміститель. Говорять, діти вже учились в інтернатах по нескільку лет і не раз. Но скандалісти обратили на це внимание тільки сейчас. Я як вчителька, я сама бачила, тут дійсно було все. Тут був педикульоз. Там діти спали з собаками чи з ким, тому що там були і блохи, які вискакували просто на уроці. І про це знали вчителі всі, і про це знав директор школи Манько, і ніхто не реагував на це все. Ми пропонували із за згодою батьків цих сімей, домовились, що діти на 3 місяці тимчасово будуть відправлені в інтернат для того, щоб вони покращили свої умови, побутові умови. Підбілили, підкрасли. Сьогодні є такі громадські діячі, які шукають тільки ті негативи, які можна в нас знайти. Вони це все перевернули з ног на голову, зробивши, що ці діти були викрадені. Ложные заявления, которые распространяют псевдоактивисты, перешли все грани и таким образом дискредитируют власть, утверждает депутат облсовета Николай Деревянко. Я понимаю, что идет, что политическая подоплека здесь есть. И очень печально, что идет еще спекуляция с детьми. Ни о каком хищении мы говорить не можем, потому что есть от родителей заявление с просьбой взять детей на временное содержание в интернате. И я понимаю, что может быть какая-то формальность в юридическом поле не соблюдена, потому что может нету какого-то акта, но родители сами привели детей в сельский совет с вещами, были и директор школы, и классный руководитель, которые передали детей. Но есть и положительный момент в этой истории. Сразу же после поднятия скандала в доме у тех семей, которые выступали за то, что их детей украли, активисты навели порядок.